Молоко. Этот продукт есть в холодильнике каждого из нас, но мало кто знает, сколько в нем загадок. У середньовіччі шпигуни використовували молоко для виготовлення невидимих чорнил. Написане ними можна було прочитати, якщо добре нагріти папір. В Древнем Риме молоко считалось еліксиром молодості. Вот только употреблять его нужно было не внутрь. Ванны из молока. Ими баловали себя древнеримские красавицы, чтобы сохранить до старости красивую упругую кожу. Наші предки знали, як довго зберігати молоко, щоб воно не скисло. У глечики кидали жаб. Їхні залози мають протимікробні властивості. Так звані жаб'ячі антибіотики довго зберігають молоко свіжим. Наша познавательная минутка нескромно намекает на то, какой продукт мы будем тестировать сегодня. 5 украинских молочных компаний представят свои товары на суд простых потребителей и профессиональных экспертов. 3 этапа конкурса и 1 победитель. Програма «Не дай себе обдурити» не співпрацює з рекламодавцями тестованих товарів. Ми на боці інтересів споживачів. Агенти програми «Не дай себе обдурити» придбали молоко жирністю 2,6% 5 українських компаній. Торговельних марок «Ферма», «Біла лінія», «Слов'яночка», «Волошкове поле», «Простоквашино». Перший тур відбірковий. З 5 марок молока залишиться 3. Судді – звичайні покупці супермаркету, які обиратимуть молоко за смаковими якостями. У кожного тільки один голос. Назви торговельних марок засекречені. Я выбрал номер 1, потому что здесь не чувствуется примеси, ни порошка, нет каких-то других вкусовых добавок. Первое, что я оцениваю в любых продуктах, прежде чем их пробовать, это запах. Вот из всех представленных видов молока здесь мне понравился больше всего аромат. Нет какого-то потустороннего запаха, нет привкуса, ну, запаха топленого молока, то есть запах нормального натурального молока. Я им довольна, я за него отдаю свой голос. Это изумительное молоко, как будто из сказки, где текут молочные реки и кисельные берега. Очень понравился такой снежный, насыщенный белый цвет, как будто он родом из детства. Но это не молоко, это какой-то молочный напиток. На молоко, наверное, похоже. Молока не пробовали нормального. Но не молоко. Это самое нормальное молоко. Самое нормальное молоко – это номер 3. А вот это не молоко. Номер 3 как раз разбавлен как будто водой. Мужчина, вы, наверное, просто нормального молока не пьете. Я понимаю, а здесь вода просто разбавлена каким-то белым порошком. Ничего подобного. Здесь и запаха нет, и сладости есть, как будто вот именно слуга кормилась корова. Самое лучшее молоко я отдаю за 5 номер. Спалахнула завзята суперечка. Нарешті усі судді визначилися. Перший етап нашого змагання завершено. Голоси підраховані. Настав час оголосити півфіналістів. Посмотрим, что же выбрали народные судьи. Достаточно интересная картина. В полуфинал вышло 3 молока под номером 1, 2 и 4. Лидирует молоко под номером 1 и 4. Покупці супермаркету обрали молоко торговельних марок «Ферма», «Біла лінія» і «Волошкове поле». У лідерах «Ферма» і «Волошкове поле». Наступний етап конкурсу – в експертній лабораторії. Фахівці з'ясують, наскільки смакові показники відповідають якості продукту і визначать фіналістів. Залізний Шварц, кінозірка, губернатор, мільярдер. Кумиром мільйонів його зробила бездоганна мускулатура. Неймовірно, але таємниця успіху Арні криється в молоці. Коли у Шварценеггера після першої перемоги на «Містер Олімпія» запитали, в чому ж його секрет, той відповів: «Я випиваю 6 літрів молока щоденно». Тоді сотні охочих швидше накачати біцепси наслідували приклад кумира. Однак замість приголомшливих результатів у тренажерному залі на них посипалися страшні недуги. Шкірні висипи, хвороби нирок, остеопороз. Справа в тому, що хитрий Шварценеггер був відвертий не до кінця. По-перше, він роками привчав організм до такого обсягу білка. По-друге, приймав спеціальні ферменти, які допомагали перетравлювати величезну кількість молочної лактози. Без них 6 літрів на день – шлях до шлункового розладу і відмови нирок. Та навіть якщо ви не женетесь за шварценеггерівськими об'ємами і ваша норма скромні 2-3 склянки молока на день, ви не застраховані від проблем.
На першому місці в групі ризику – люди, які п'ють некип'ячене молоко з-під корови. 1970 рік. Радянська акторка Катерина Савінова кидається під поїзд. Що вимусило зірку кінофільмів «Балада про солдата» та «Приходьте завтра» здійснити цей жахливий вчинок? Причина самогубства шокує. У Катерини останні декілька років заживо розкладався мозок. А все тому, що акторка любила пити парне молоко з-під корови. Через нього Катерина заразилася бруцельозом. Вірус спричинив розвиток шизофренії та страшенні головні болі. Розуміючи, що хвороба невиліковна, Катерина вирішила покінчити з собою. «Мене вбило молоко», – сказала Катерина незадовго до смерті. Впоратися з бруцельозом легко, досить закип'ятити молоко. Та якщо ви вважаєте, що термічна обробка вирішить усі проблеми, глибоко помиляєтеся. Тільки уявіть, половина стада корів уражені вірусом бичачого лейкозу. У зв'язку з постійними інфекціями і запаленням вим'я у корів ваше молоко потрапляє гній. Це звичайне явище навіть для прогресивної Америки. Міністерство сільського господарства Сполучених Штатів Америки допускає до 1,5 мільйона клітин гною у мілілітрі молока. Безумовно, сільське молоко не рівня магазинному. В ньому набагато більше корисних речовин і ані краплі хімічних стабілізаторів. З іншого боку, ризик нарватися на інфекцію в селі набагато вище. Якщо ви все ж вирішили купити молоко у бабусі, дотримуйтесь простих правил. Оцініть зовнішній вигляд продавчині. Вона має бути охайною, з чистими руками, без будь-яких ознак шкірної хвороби. Оцініть посуд, в якому продавчиня тримає молоко. Якщо погано вимити тару, вона може стати джерелом багатьох інфекцій. Понюхайте молоко, подивіться на колір і жирність. Воно не повинно неприємно пахнути. Колір його має бути злегка кремовим, а на поверхні повинна знаходитися жирна плівка. Куплене в селі молоко обов'язково потрібно прокип'ятити. Що стосується вибору молока в магазині, тут теж є поради. Прежде всього, нужно смотреть на срок годності і сроки реалізації продукту. Юрій Чорнобривець, експерт з аналізу продуктів харчування. Ну і, безусловно, нужно обращати внимание на герметичність упаковки. Поскольку, якщо вона буде нарушена, то молоко, як продукт скоропортящийся, доволі швидко скисне. Найкорисніше молоко має найменший термін реалізації – від 4 до 6 діб. В ультрапастеризованому молоці, яке має термін зберігання до 1 року, зовсім не залишається вітамінів. То молоко, яке проходить глибоку термічну обробку, там розрушаються мікроелементи, вітаміни, і, відповідно, воно как бы, не буде таким полезним для здоров'я і, може бути, мати не ті вкусові качества, які має звичайно пастеризоване молоко. І найголовніше – обирайте молоко перевіреного виробника. Адже якщо у молоці виявлять бактерії, це означає, що на виробництві грубо порушували санітарні норми. На другому етапі наших змагань експерти лабораторії визначать, наскільки прискіпливі виробники молока дотримуються санітарних норм. Народні судді за смаковими якостями продукту обрали 3 марки. І зараз ми дізнаємось, чи виявили якісь недоліки в молоці, яке вподобали звичайні покупці. В молоці під номером 1 виявлено бактерії групи кишкової палички. Загорулька Олена – фахівець лабораторії. Про що це може свідчити? Як вони сюди потрапили? Вони можуть потрапити сюди такими шляхами. Це неправильний температурний режим, немите устаткування на заводі, придоїнні корів. Можемо спостерігати, коли брудні руки доярів. Сюди може потрапити бактерія групи кишкової палички. А в молоці під номером 1 виявлено також перевищення загальної кількості мікроорганізмів. Цей показник вказує на те, що молоко не відповідає смаковим характеристикам. Під час лабораторних випробувань встановили, що у лідери відбіркового туру молоці під номером 1 торговельної марки «Ферма» міститься недопустима кількість бактерій. Це є грубим порушенням вимог безпеки. Молоко вибуває зі змагання.
Фінал програми. Не дай себе обдурити, проходять учасники під номерами 2 і 4. Це торгові марки «Біла лінія» та «Волошкове поле», в яких експертиза не виявила жодних недоліків. Отже, у нас два претенденти на право стати переможцем. Це молоко торговельних марок «Біла лінія» та «Волошкове поле». Експерти провели дослідження не тільки трьох видів молока, що пройшли відбірковий тур. Вони перевірили також продукти, які не припали покупцям до смаку і вибули зі змагання. Це молоко торговельних марок «Простоквашино» і «Слов'яночка». Молодці під номерами 5 і 3 не виявили патогенної мікрофлори та бактерій. На жаль, покупці залишили їх без уваги, але це якісний продукт. Некоторые домохозяйки с помощью молока выводят чернильные пятна и стирают занавески. Но, как по мне, это то же самое, что чистить обувь красной икрой. Друзья, употребляйте молоко только по назначению. Уважайте труд коров. А если молоко в избытке, приготовьте из него что-нибудь полезное и оригинальное. Например, турецкий пудинг «Михалабия». Безумовно, молоко – продукт дуже корисний. Але чи правда все те, що про нього говорять? Молоко полезно білками, які легко усваюються. Борис Скачко – дієтолог-експерт. В молоке є полезні жири, які теж організму потрібні. Є углеводи, молочний сахар, ну і, звісно ж, вітаміни. Багато хто не вживає молоко, бо вважає його жирним і боїться набрати зайві кілограми. Та дарма. Для того, чтобы с помощью молока набрать лишний вес, нужно выпивать его литрами, я бы сказал, ведрами. Потому что все-таки молоко достаточно хороший продукт питания, легко усваивается, но относительно невысокой калорийности. Поэтому избыточный вес молоком вряд ли человек сможет набрать. А чи правда, что молоком можно лікуватися? Молоко можно использовать как лечебное средство при кашле, при боли в горле, при заболеваниях пищеварительной системы, при заболеваниях со снижением иммунитета, например, при туберкулезе. Оно очень хорошо усваивается и поддерживает иммунную систему. Що ж, молоко насправді диво-продукт. Єдине, цей продукт має бути якісним. За хвилину ви дізнаєтесь, яка торговельна марка стала переможцем сьогоднішнього змагання. Китайці, індійці та деякі народи Південної Америки не п'ють коров'яче молоко взагалі. І справа не в якихось древніх забобонах. Їх організм просто не способен переварювати содержащуюся в молоке лактозу, молочний сахар. Це робить молоко для них абсолютно несъедобним продуктом. Якщо індієць або китаєць вип'є молока, його чекає сильніше розстройство желудка, рвота і навіть лихорадка. Чоловік може попросту відправитися на неділю в лікарню. І це при тому, що шлунки азіатів з легкістю перетравлюють смажених ящерок, тарантулів і скорпіонів. До снаги їм і кров буйвола. Її і досі п'ють у деяких індійських племен. Юль, ты знаешь, а я вот подумал, что где-то на китайском телевидении есть программа «Сродни нашей. Не дай себя обмануть». И там тестируют, какие производители поставляют качественных, аппетитных ящериц для китайских завтраков. Кто халтурит и выращивает скорпионов на гормонах, а кто в красивой упаковке вместо свежих, сочных тараканов продает потребителям старых, сохшихся насекомых, да еще и с ГМО.
Повернемось до молока. Наші експерти вже з'ясували, який товар відповідає найсуворішим стандартам якості і хто переможець. Експерти лабораторії протестували конкурсантів на наявність антибіотиків. Антибіотиків в молоке бути не повинно в принципі. Як воно туди потрапляє? Слідуючим образом. Корови – це живі существа, які теж болеють. Коли вони болеють, то їм колять антибіотики для того, щоб вони скоріше виздоровіли. По нормативам, якщо животне заболіло, їм прокололи антибіотики, продукція його, молоко, повинно, в общем-то, вибрасуватися. Да? Тобто це молоко не повинно використовуватися в производстві. Та нечисті на руку виробники плюють на всі нормативи. Буває, що недобросовісні производители це молоко пускають в продажу. Тому таким образом антибіотики попадають в молоко, а відсюди к нам в організми, що є достатньо вредним для нашого здоров'я, оскільки якщо ми перманентно приймаємо антибіотики, то як мінімум наша імунна система перестає реагувати на ті антибіотики, які ми приймаємо, коли ми боліємо. Експерти виявили невідповідність стандартам якості. У молоці під номером 4 містяться антибіотики. Результати нас шокували. В молоці торгової марки «Волошкове поле» виявили антибіотики. Таке порушення нормативної документації недопустиме. Це молоко не повинно продаватися на полицях торгівельних мереж. Пастеризоване молоко під номером 4 торговельної марки «Волошкове поле», яке сподобалося нашим народним суддям і в якому не знайшли небезпечних бактерій, вибуває з конкурсу. Переможцем конкурсу першої частини нашої передачі стає торгова марка «Біла лінія».